Добрий ранок, Україна. Добрий ранок, Дніпропетровщина. Ситуація в країні важка. Ворог гатить по жилим масивам, по садочкам, по школам. Тому ми віримо і сподіваємося, що рішення про закриття неба над Україною буде прийнято якомога скоріше. Щодо Дніпропетровської області. Було декілька загроз ракетних вночі і декілька зранку, але, слава Богу, все обійшлося. Ситуація в області під контролем. Дякуємо Нацгвардії, дякуємо Збройним силам України, силовикам, територіальній обороні. Всім дякуємо. Окрім цього, ми отримуємо велику кількість інформації про те, що десь там стоїть ворог, він рухається, він готується нападати і таке інше. Вся ця інформація відпрацьовується військовими. Але в мене прохання – не сійте паніку. Дійсно, все під контролем. Дніпропетровщина сьогодні – це такий собі островочок безпеки, який є в нашій країні. І повірте, всі Збройні Сили України роблять все можливе, щоб так залишалось і надалі. Вони все аналізують, будь-які ваші звернення. Тепер щодо деяких ситуацій. Вчора ми вже вирішили ситуацію з вокзалом. Можна вільно виїхати, нема будь-яких черг, все організовано. Також сьогодні зранку ми вирішили таку ж саму ситуацію по вокзалу у Кривому Розі. Потяги ходять за розкладом, евакуаційні потяги. Стосовно роботи, почався новий тиждень. Всі органи державної влади, всі органи місцевого самоврядування, всі мери, всі голови ОТГ, всі працюють, всі на своїх місцях. З критичною інфраструктурою все добре, запаси ліків є, запаси їжі є. Окремо ще раз звертаю увагу на те, щоб ви отримували інформацію виключно з офіційних джерел. Ну, наприклад, ми вчора всі читали про те, що буде якась супер-мега-атака з повітряна по всій Україні. Це був фейк, який ворог запустив навмисно для того, щоб люди хвилювалися і, вибачте, погано спали. Це не підтверджується. Будь ласка, сайт обласної ради, мій ФБ, мій телеграм-канал, сайт обласної державної адміністрації, телеграм-канал Валентина Різніченка, особиста сторінка Філатова, Вілкула, сайти міських рад, голови ОТГ. Звертайтесь і отримуйте інформацію виключно з офіційних ресурсів. Давайте я вам повідомлю стосовно евакуації. Евакуація – це коли дві сторони, наша, рідна, українська сторона, підтверджує евакуацію. І у нас будь-яких заборон виїхати з області або виїхати з Маріуполя немає. Але ж таку саму інформацію повинна підтвердити і сторона противника, сторона окупанта. Але вона таку ситуацію не підтвердила. Випускати в таких умовах людей для того, щоб була загроза, що їх розстріляють, ризикувати ніхто не буде. То ми очікуємо, сьогодні ми всі знаємо, що буде третій раунд переговорів. Ми очікуємо, що будуть погоджені повністю питання щодо гуманітарних, так званих, зелених коридорів, для того, щоб люди могли виїхати з Харкова, з Маріуполя, з Волновахи тощо. Ми, як Дніпропетровщина, всіх зустрічаємо. Ми відкрили садочки, відкрили школи, відкрили всі гуртожитки. Будь ласка, є телефони, звертайтесь. Всі можуть розміститись, якщо вони їдуть через нас на Західну Україну. Будь-яких заборон через блокпости їхати, виїжджати з нашої області немає. Ми приймемо стільки людей, скільки треба. Накормимо, розмістимо і потім, якщо потрібно, зробимо їм евакуацію на Західну Україну.